З повноліття жодного разу не пропускав президентських виборів, так само і місцевих, щоб не було стидно за, ну, за державу. Денис Романов 4 роки тому травмувався і відтоді не ходить. Сьогодні голосує вдома. З задоволенням би проголосував би на дільниці з усіма виборцями. Ну, так як немає можливості виїхати з дому і немає можливості заїхати на дільницю, так як знаходиться на другому поверсі. До тих, хто голосує за місцем перебування, наприклад, удома, члени виборчкомів приходять із спеціальною урною. У нас є група членів ДВК, яка складається з 3 чоловік. Ми маємо при собі бланки для голосування, бюлетні. Проголосувати Денису Романову допомагає дружина Тетяна. А це Ірина Твердохліб. Вона має інвалідність. Візком користується 25 років. Сьогодні голосує на дільниці за місцем реєстрації. Від під'їзду до дільниці приблизно 3 хвилини. Буде потрібна допомога. Зараз ні, зараз чоловіки будуть йти, я користуюся. Стараюсь користуватися зусиллями чоловіків. Я піднімуся передніми колесами, а ви мене подвиньте. Спасибо вам большое. Дальше сама. Стоп. А тут в мене ручка. Тут я не викручуся. Вона звернулася з заявою про те, що вона відмовляється від голосування за місцем свого перебування і хоче проголосувати безпосередньо на виборчій дільниці. Народу не так багато. Ірина Васильівна. А кабінка там теж моя, да, що я побачу. Для інвалідів там кабіночка, будь ласка. Для людей з інвалідністю. Зараз ми подивимося. Кабінка повинна бути ширше із позначкою, міжнародним символом особа з інвалідністю. А для осіб з порушенням зору, це бачите, що додаткове світло, воно взагалі повинно бути в кожній кабінці, але тут особливо. В общем, я пішла голосувати. Господи, допоможи нашій країні. Не тільки виборча дільниця, взагалі цей заклад буде колись доступний для осіб маломобільної категорії населення. Колись. Але я вірю, що буде доступно. Люди з інвалідністю у день виборів могли проголосувати вдома за місцем свого перебування або піти на дільницю. На Полтавщині 1260 виборчих дільниць. Із них 80 обладнані пандусами. Це приблизно 6%. На кожній дільниці в області є спеціальні кабінки для людей з інвалідністю, повідомив начальник обласного відділу адміністрування Держреєстру виборців Юрій Северен. Юлія Логвиненко, Валерій Пашнін. Новини UA Полтава.